Кліпніть, у нас починається щось неймовірне. Так, по-перше, ми з зав'язаними очима, як ви бачите. По-друге, у нас суші, це складно. По-третє, ми маємо одна одну нагодувати. У нас є палички. У нас всього 180 секунд. По-четверте, потрібно знайти сушу, потім макнути її в соус, який праворуч стоїть. А потім знайти імбир і знайти отверстие. Ні, давай без імбирю, будь ласка, тому що це щось гостреньке. Окей, ну принаймні ми повинні залопати всі суші. Обов'язково маємо умокнути десь, де вона ця штука. Ось сюди вмокнути десь. Давай, може, так. Треба вже почати. Так, там є мікрофон. Дай я рота, де твій? Ага, ось бачу, так. Так що, є 180? Ти головне не посвіжай, Жанна, давай спрацьовуватися як команда. Так, давай, даємо відлік. Три, два, один. Відлік є? Відлік. Є. Поїхали. Так, шукаємо. Чижана, перша. Давай, зберися. Я зібралася, я знайшла, я тримаю. Макай, куди? Макай. Куди макать? О, праворуч, макнула. Давай праворуч неси. Кудись праворуч. Я поставила соус праворуч. Я тобі несу, де твій рот? Відкривай, відкривай рот. Ти бачиш, ти знайшла сушу, ти їси? Угу. Їж, бігом. Так, давай. Соус був там? Да. Ні, вище. Рот. Прекрасно, ми намакнулимо самі. Треба буде викуповувати штанці. Ні, лук нам не пробачить цього. Капець. Так, тепер я тебе маю, так? Давай, наступно. Ні, може, я погодувала одне одного. Боже, де це імбир? Я щось намацала. Щось дуже намацала. Дивись, почекай, Марішка Грін. Я десь намацала. Макай. Макаю. Макнула. Я тримаю, здається, тримаю. Марішка, рот, де твій рот? Так, вухо, дай рот. Тримай. Да, жуй, швидше, скоріше, будь ласка. Немає, Жанна. Так, давай, я відкриваю рота. Є, щось є. Давай, бігом. Скільки у нас часу залишилося? У нас 103 секунди, я не знаю, там ще щось валяється. Чижана, вибач. Жуй. Ти так макаєш, Марішка. Що, тобі не подобається? Я вся вже в сушах. Я мене так ніколи не годували. Це, мабуть, знаєш, просто зав'язати собі очі і погодувати одне одне. Ми можемо другою рукою мацати. Я намацую сушу ще одну і я її макаю, вмочила. Беру суші. А тепер рот, шукай рот. Марішка Грін, рот. Давай, шукай. Рот. Тримай. Є рот? У нас 65 секунд залишилось, нам підказують вухом. Так, це рука, це твоя, щось мокре в мене тут. Рот. Прекрасно. Так, ми команда, ми працюємо разом, це одразу помітно. Це жахливо, Марішка, більше не давай мені васабі, тому що дуже гостро. Так, здається, я тримаю. Я тобі даю в рота. Давай мені в рота. Я більше не можу їсти, я вже наїлась. Скільки у нас часу залишилось? Рот, да, Це доволі легко, якщо потренуватися. Боже, у нас 30 секунд лишилось, капець нам говорять. Не, суші. Вибач, я спочатку руками шукаю, потім. Так, де там? 20 секунд. Я знайшла. Марішка, я несу тобі. Давай, шукай мій рот. Марішка, рот. Тебе є друга рука. Мене, зачекай, 10 секунд залишилося. Давай на камеру. Годуйте один одного закритими очима, це прекрасно. Це прикольно. І це незвичне місце, в якому ми сьогодні робимо це 180 секунд. Мені здається, ми з'їли не все. Ми прекрасно пообідали, але не все закінчили. Але ми відкрили для себе нові відчуття. Я тепер знаю, як Чижану нащупати навпомацьки навіть серед ночі. Як з закритими очима набагато менше залазить. Ви знаєте, як розважатися тепер завдяки нашому ці 180 секунд. Що ж, годуйте один одного закритими очима. Це було Лайв-мюзик. Але ми не зробили нічого, знаєш. Уви, але так було смачно. Дай п'ять. No pasaran. Peace. Крік-шоу.